Стобурові клітини на службі в нейрохірургії. Вчені України, Сполучених Штатів та Японії розпочали спільне дослідження з подолання наслідків інсульту і черепно-мозкових травм. Робляться за допомогою ін'єкцій стовбурових клітин. І результати більш ніж переконливі, стверджує Ольга Клюєва. Вона побувала в українській клініці, де вже впроваджують цей метод. Після автокатастрофи Артемові довелося вчитися жити заново. Черепно-мозкова травма призвела до 40-денної коми. Після цього хлопець перестав розмовляти і майже рік ліва частина тіла була нерухома. Паралізувала ліву руку і ліву ногу, але я раніше не мог взагалі ходити, не мог. Реабілітація проходила вкрай повільно і тяжко. Артемові запропонували випробувати нову технологію – введення стовбурових клітин в уражену ділянку мозку. Процедуру провели в рамках спільного американсько-українського дослідження. Ін'єкцію зробили. Мені тяг життя з'явилося більше стимул. Мені хотілося більше рухатися, більше. Мені стало легше і чуть-чуть говорити. Цей пристрій, хоч і виглядає як середньовічне знаряддя для тортур, насправді високотехнологічна конструкція, яка під'єднується до потужнього комп'ютера і дозволяє хірургові зробити ін'єкцію в мозок з точністю до 10 міліметра. На МРТ-снімках, на аксіальних зображеннях ви бачите ту зону інтересу, куди непосередньо потрібно ввести стволові клітки. Пацієнт може бути виписаний на вторі сутки в домашні умови або в поліклініку. Дослідження в Сполучених Штатах підтвердили, ін'єкції стовбурових клітин ефективно відновлюють мозкову діяльність після інсультів та травм. Пацієнти в буквальному сенсі встають на ноги. Стара аксіома, що нервові клітини не відновлюються, завдяки новій технології залишаються в минулому. Ці клітини, які вводяться в зону враження, через певний час, на протязі тижня, вони гинуть, але стимулюють власний нейрогенез, власну продукцію нових нервових клітин. Ці клітини сприяють утворенню нових нервових клітин в зоні ураження. Покращились рухові функції, так і в психічному плані, покращились настрій пацієнтів, покращились бажання до праці. Усі п'ятеро українських пацієнтів, які пройшли процедуру введення стовбурових клітин, яку клініка проводить безплатно, почуваються значно краще. Найпереконливіший результат в Артема. Його рухові функції майже повністю відновлені. Тобто практично з більшістю задач пацієнт справляється. Він справляється з тестом. Раніше у Артема це були суттєві проблеми. Зараз у нього це виходить. Хлопець каже, що нарешті відчув радість руху та повноцінного спілкування і навіть почав шукати роботу. Про таке після страшної травми раніше не міг і мріяти. Ольга Клюєва, Євген Камінський, новини телеканал Інтер.